крадемо, і всім живеться майже без проблем. Всі щасливі, місто наше сяє кришталем. Пека робить місто, булки, чоботи, взуттяр. І обід у нас о другій тралеля. Вночі до моєї крамниці залізли грабіжники. Їх вже давно треба було зловити. А ви колись ловили того, хто тримає лева? Тут завжди те саме. Ніхто не хоче прибирати і ніхто не готує. Нам треба завести собі якусь прислугу. Точно. Може, викрадемо кого-небудь? Давайте викрадемо тітку Софію. Обережно! Іди умийся! І ти, кицька, бігом у ліжко! Один, два! Ого! Тримайся, песику, я врятую тебе! Oh, my God.